Анонімні терористи знову сполохали місто. В п'ятницю вранці івано-франківським правоохоронцям надійшли нові повідомлення про вибухівку, нібито закладену в адмінбудинку на вокзалі та ратуші. Також невідомі анонсували підрив на Вічовому майдані в приміщенні газового господарства. А за кілька хвилин додали ще й дві поліклініки. Утім, які саме, не уточнили. Вибухнути усі ці об'єкти, а також дві автівки, мали б в період із 14 до 17 години. Усіх людей та працівників із потенційно небезпечних територій евакуювали. Та жодна загроз не підтвердилася. Всі служби оперативні, управління надзвичайної ситуації, пожежно-рятувальні служби, міського відділу поліції і сьогодні, і завтра, і всі дні, особливо вихідні, будуть працювати в підвищеному режимі. І всі повідомлення, які будуть надходити, будуть ретельно відпрацьовуватись і встановлюватись, а в тому числі встановлюватись зловмисники, які надсилає і, на жаль, отаким чином створює таку напружену ситуацію в місті. Місцеві силовики запевняють, хибними повідомленнями про вибухи як в понеділок, так і в п'ятницю Івано-Франківськ тероризують з Росії. У такий спосіб, каже речниця СБУ, намагаються дестабілізувати ситуацію в місті. Як і 7 грудня цього року, IP-адреси, з яких здійснювалися ці повідомлення, знаходяться на території міста Москва Російської Федерації. Такі повідомлення спрямовані на дестабілізацію життєдіяльності міста, на спричинення фінансової шкоди підприємствам, установам та організаціям, на відволікання сил та засобів органів правопорядку, а також на спричинення незручностей жителям міста. Та вже по обіді до попереджень про замінування додалося й повідомлення про хімічну зброю. Невідомий погрожував застосувати її на площі Ринок та водоканалі. А поки правоохоронці та надзвичайники працюють у посиленому режимі, закликають і мешканців не втрачати пильності та не сіяти паніку. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.